Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. БРІТ. Крайньою точкою для вагнерівців стане Україна. Таку перспективу забезпечать російським найманцям Сили оборони України. Московія під страхом смерті кидає колишніх в'язнів під кулі, які реальні втрати супротивника на передовій. Що Україні потрібно для перемоги над ворогом за версією міністра оборони? Та як українські розвідники застосовують американський «Чорний яструб». Дивіться хроніку подій 417-го дня повномасштабного вторгнення Росії. Імперія зла не знає святого. У ніч проти Великодня Московія не припиняла завдавати ударів. Близько 10 ракет влучили по Миколаївщині. Загинули двоє – 17-річний юнак та 18-річна дівчина. Били росіяни також по Запорізькій області. 2 людини поранені на Дніпропетровщині. В обох регіонах цілили, зокрема, по церквах. Очевидний брак ракет у ворога вони намагаються компенсувати наразі ось тими переробленими С-300, ось тими артилерійськими обстрілами прифронтових територій і застосуванням тактичної авіації, спорядженою кабами, керованими авіаційними бомбами. На третю добу завершили розбирати завали в Слов'янську. Кількість жертв ракетної атаки зросла до 15. 24 людини поранені, кажуть в обласній військовій адміністрації. Не вдається налякати масованими обстрілами, беруться тероризувати. З тимчасово окупованого Енергодару загарбники вивозять дітей. Ви ж пам'ятаєте події минулого року, вони так само вивозили дітей, розповідали, що вони вивозять їх в табір, аби діти мали можливість відпочити. Насправді відбулося зовсім інше. Дітей було переправлено до Росії, де дітей там, будемо казати, чкували на Україну. Та на кожну терористичну дію ворога у ЗСУ є протидія на полі бою. Близько 2 рот, коли з живої сили втратили окупанти за добу біля Мар'їнки. Там відбулося 27 боєзіткнень. Тяжкі бої тривають і на Бахмутському напрямку. Лише біля Бахмуту Сили оборони України відбили 3 десятки атак окупантів. Знищили 121 росіянина. Ще більше поранили. Головною таранною силою Московії на цьому напрямку залишаються вагнерівці. Використовуючи нелюдські терористичні методи, під загрозу смерті кидають щодоби по декілька десятків раз цих колишніх в'язнів. І втрати вони несуть просто несумісні з будь-якою війною, яка була в найближчому осяжному нашому, що ми можемо осягнути, часі. І я думаю, що Бахмут навіки стане для цієї терористичної організації крайньою точкою. Росія сповідує тактику м'ясорубки і кожні 24 години у війні проти України втрачає по батальйону. Про це в інтерв'ю іспанському виданню повідомив міністр оборони України. Олексій Резніков каже і про брак боєприпасів. Якщо раніше загарбники випускали по 60 тисяч снарядів щодня, то нині втричі менше. Проте мета України – визволити свою територію до кордонів 1991 року. А для цього потрібна зброя. Пріоритет – система ППО, яка закриває наше небо. Зараз у нас є Міг-29, які дають нам видимість 60 кілометрів і дальність пострілу до цілі 30 кілометрів. У російських Су-35 більше 200 кілометрів і 150. Велика різниця. Нам потрібні нові системи, щоб порушити їх панування в повітрі. Це можуть бути F-16, шведський Гріпін або інші. Я впевнений, що ми їх отримаємо, як це сталося з бойовими танками. Поки ж українські оборонці опановують американський «Чорний яструб». Відеотренувань із застосуванням гелікоптера оприлюднило Головне управління розвідки. Спецпризначенці відпрацьовували десантування, евакуацію, а також роботу в нічний час. На загал оприлюднили відеовишколу. Проте, кажуть, гвинтокрил активно застосовують у бойових діях і на території ворога. Наталка Гончарова, 5 канал.